9:30 в Україні. 101 день, як ми боремося з оскаженілим ворогом. В ефірі марафон «Єдині новини». Найближчі години для вас працюють команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Луганщина у вогні. У гірській громаді загинуло 4 людини, серед них і мати з дитиною. Українські армійці намагалися відтиснути російських окупантів із Сєвєродонецька і на 20% ворога посунули. Загарбник перекидає нові сили, але за останні дні росіяни втратили багато техніки та особового складу, переконує очільник Луганщини Сергій Гайдай. За інформацією журналіста Юрія Бутусова, російська артилерія, міномети й танки 12 годин поспіль обстрілювали усі квартали та завод «Азот». Водночас українські королівські піхотинці на Луганщині знищили екіпаж ворожих десантників, ще й саме тих, які чинили звірства на Київщині. А їхню бойову машину захопили, після ремонту вона піде на передову уже під нашим стягом. А наші нацгвардійці показали, як точково завдали ударів по місцях розташування рашистів та складу боєприпасів. На відео видно, що ворог розміщується просто між житлових кварталів. У п'ятницю внаслідок військових дій РФ у Донецькій області поранено 3 мирних жителів. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Постраждали жителі Соледару та Васильівки. Також місцева влада разом із військовими показала, як розгромлені окупантами Мар'їнка та Красногорівка перебувають під постійними обстрілами. Більшість людей уже покинула ці місця, але цього агресору недостатньо. Розтрощена місцева школа, ракетою знищений будинок культури. В Красногорівці лікарня працює, однак медикаменти доправляють лише військові та поліцейські. Уночі ворог випустив по Миколаївщині 3 ракети. Їх збили бійці протиповітряної оборони. Оперативне командування «Південь» заявило, ракети запустили з російського підводного човна в Чорному морі. Міська влада заборонила відвідувати пляжі і місця відпочинку вздовж річки Південний Буг. Виконком міської ради на період воєнного стану заборонив використовувати людям човни й катери, а також встановлювати водні атракціони. Морські піхотинці, що захищають Миколаїв, показали знищення російського танка за допомогою протитанкового ракетного комплексу. Вийшло виїхати на ноль одної з бригад. 100-й день війни. Ребята уставші, на глаза горять, працюють арта, жарять орків так прилично. Бачу, що улучшається ситуація, не хочу злазити, але буде краще. Одна людина загинула і 10 зазнало поранень на Харківщині. Серед травмованих – 11-річна дівчинка з тимчасово окупованої Балаклії. Уночі окупанти з території Білгородської області випустили по Харківщині кілька ракет. В обласному центрі було чути вибухи. Окупанти обстріляли Дергачі, Коротич і Мохнач. Мир, перемога, Україна – три слова, заради яких ми боремося протягом уже 100 днів після 8 років війни. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні згадав головні події від початку повномасштабного російського вторгнення та виділив слова та словосполучення, які вже стали невід'ємною частиною життя українців. Насамперед, глава держави назвав такі наші герої – Збройні сили, Стугна, Козак, Зміїний і, звичайно, Чорнобаївка. І ще одне словосполучення варто згадати. Друга армія світу. Спочатку воно виглядало загрозливо, потім небезпечно. Після Бучі викликало тільки відразу, а зараз хіба що гірку усмішку. Бо що залишилось від неї, від армії, яку називали другою армією світу? Воєнні злочини, ганьба і ненависть. Гуманітарний конвой поліції вкотре здійснив рейди Вугледару. Хліб, воду та продукти правоохоронці доправили жителям Донеччини спільно з військовою адміністрацією. Вугледар розташований просто на лінії фронту, і ситуація тут вкрай складна. Місцеві потерпають від рашистських ударів і гуманітарної кризи. Їжу розвезли не тільки в укриття, а й окремі під'їзди. Окрім цього, поліцейські пропонували людям евакуювати їх до родичів або інших безпечних місць. Проте цього разу хоч їх не знайшлося.
Чехія – наш надійний посол у країнах Євросоюзу, і ми щиро цінуємо таку допомогу, заявила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Віцеспікерка під час робочого візиту до Чехії мала низку перемов з урядовцями та парламентарями цієї дружньої країни. Координацію наших подальших зусиль для європейської інтеграції детально обговорила із Міністерством закордонних справ Чехії. Там запевнили, і далі робитимуть усе можливе для одержання Україною статусу країни-кандидатки на вступ до ЄС. Посилення санкцій проти Росії, міжнародне правосуддя, а також військова і гуманітарна підтримка були головними темами перемовин із спікеркою чеського парламенту Маркетою Пекаровою Адамовою. Олена Кондратюк подякувала Чехії за лідерство, всебічній допомозі та готовності взяти участь в відбудові України, а також закликала і далі підтримувати нашу євроінтеграцію. Ми дуже розраховуємо також на допомогу Чехії під час головування в Раді Європи. Це для нас теж дуже важливо, тому що ми розуміємо, що за цей час ми можемо дуже багато питань вирішити, які потребують також і єдність країн Європейського Союзу. Президент Франції Еммануель Макрон може найближчим часом відвідати Україну. Це він підтвердив під час інтерв'ю французькій регіональній пресі. Візит до Києва вже планує і міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндер. Він повідомив, що дістав запрошення від голови українського Мінфіну Сергія Марченка. Крістіан Ліндер – не перший представник німецького уряду, який прибуде з візитом до України. На початку травня до Києва приїжджала очільниця МЗС Німеччини Аннелена Бербок. Минулого тижня міністерка розвитку Німеччини Свенія Шульце. Україна кілька разів запрошувала канцлера Німеччини Олафа Шольца, але його візит досі не відбувся. Понад 45 тисяч американців у рамках програми «Єднання заради України» готові стати спонсорами українців, які тікають від війни. Стільки громадян Сполучених Штатів зголосилися взяти участь у програмі трохи більше, ніж за місяць. Тож «Єднання заради України» дасть змогу Сполученим Штатам Америки прихистити майже половину із 100 тисяч українських біженців, яких президент Джо Байден пообіцяв прийняти в країні протягом 3 місяців. Американці-спонсори, які передбачено програмою, мають бути готовими надати українським біженцям фінансову підтримку та житло. Самі ж спонсори мають пройти перевірку, аби запобігти експлуатації мігрантів. Експерти кажуть, що «Єднання заради України» незабаром може стати найбільшою в історії Сполучених Штатів приватною спонсорською програмою для біженців. Олександр Лукашенко віддав наказ білоруським військам приєднатися до росіян і наступати в Україні, але офіцери найвищої ланки його не виконали, стверджує білоруська опозиціонерка Світлана Тихановська. За її даними, наказ диктатора просто не спустили далі, бо розуміли, що білоруські солдати деморалізовані і не мають жодного бажання йти у наступ, доєднуватися до російських військ. Тихановська каже, що більшість білоруських солдатів не розуміють, чому вони заради амбіцій двох диктаторів мають воювати проти сусідів-українців. Опозиціонерка запевняє, що попри участь режиму Лукашенка у путінській війні, білоруський народ хоче зберегти добросусідські відносини з Україною. А нинішні військові навчання білоруської армії біля українського кордону – це намагання Лукашенка привернути до себе увагу та створити враження, що він впливова фігура у міжнародній політиці. Гемодіаліз під обстрілами. З 3, які працюють німецьких центрів з надання послуг гемодіалізу в Україні, 2 – в гарячих точках – Чернігів і Харків. З перших днів повномасштабного вторгнення пацієнти з нирковою недостатністю опинилися тут під загрозою. Міста активно обстрілювали, і Чернігів був в облозі. Не було електрики і водопостачання, а без них процедуру гемодіалізу просто неможливо зробити. А без неї не може жити хвора людина. Як працювали центри у пеклі та які куди евакуювали своїх пацієнтів? Далі ось. Тест нормальний, тут все чудово, пацієнт гарно відчувається. Андрій – переселенець із Харкова. До Черкас переїхав, аби врятуватися від російських обстрілів і щоб вижити. Чоловікові тричі на тиждень потрібен гемодіаліз. Але через постійні ракетні та бомбові удари ворога діставатися зі свого мікрорайону до клініки було ризиковано. Я на Салтовці живу взагалі. Стрілювали у нас сильно, у мене стекла всі повилітали в квартирі. Ну, то есть надо было уезжать. Переживали, конечно. Это ж как бы жизнь от этого зависит.
Перші три тижні повномасштабного вторгнення рашистів у Харкові клініка діяла навіть під обстрілами. Задля безпеки хворих довелося лишати там на ніч. Але коли стало геть нестерпно, пацієнтів евакуювали до Львова. «Укрзалізниця» виділила окремий вагон у потязі. У Чернігові, де теж працює такий центр, ситуація була в рази складнішою. Місто опинилося практично в облозі. Зелених коридорів не було. Пацієнти отримували процедури в облаштованому підвалі під будівлею клініки. Там разом із персоналом і їхніми родинами жили понад 70 людей. Останній тиждень до евакуації не було світла і води. І, власне кажучи, наші пацієнти опинилися на межі виживання, тому що там півтори-два тижні, і вони без діалізу не можуть існувати, вони помирають. Тоді з допомогою обласної влади і волонтерів таки вдалося організувати транспорт і, попри небезпеку, манівцями вивезти людей до Києва. Ця дорога життя у 140 кілометрів тривала понад 9 годин. Наступного дня цей шлях ворог щільно обстріляв, але пацієнти з родинами вже були в безпеці у Черкасах. Довелося дуже швидко вирішувати, приймати рішення в таких умовах, тому що ця процедура, на жаль, що люди без неї жити не можуть. Працювати тоді персоналу в цьому центрі довелося у три зміни і без вихідних. Через комендантську годину тривалість процедури доводилось скоротити. До 24 лютого в клініці обслуговували з 150 пацієнтів. З евакуйованими додалася ще сотня. Але допомогли всім. Ми розконсервували, нам привезли нові апарати, відкривали нові зали, там, де раніше були не задіяні. Взагалі, у нас клініка на 240 людей розрахована, тобто ми лікували навіть більше, ніж були розраховані. Для пацієнтів, які виїжджали, написали супровідні листи, аби їх змогли прийняти в інших нефрологічних центрах. Онлайн консультували фахівці з різних регіонів. Рятувало і те, що в Черкаському центрі було вдосталь медикаментів. Мали свої запаси, а ще гуманітарна допомога партнерів з-за кордону. Тут навіть ділилися препаратами з іншими лікарнями. І німецькі колеги, і американські наші колеги абсолютно захоплені тим, як героїчно і медсестри, і лікарі, і технічний персонал у клініках виконували свої обов'язки без жодного пафосу, щоденно, під обстрілами, забираючи по території міста людей, довозячи їх в центр. Нині робота центру в Черкасах стабілізувалась. Поки тут лишаються пацієнти Харкова і Сум. У Чернігові, попри те, що будівля постраждала, медзаклад відновив свою роботу. У Харкові це ще досі небезпечно. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Разом із родиною Олексію пощастило вирватися із пекла Сєвєродонецька. Тікаючи від жахіть війни у рідному місці, він залишив не тільки дім, а й улюблену справу – популярне у місті кафе. З-під ворожих обстрілів Олексій зміг вивезти лише те обладнання, яке вмістилося в автівку, все інше вже знищене. Та сидіти без діла він не збирався, тож бізнесмен вирішив спробувати ще раз та уже тут, у Дніпрі, реанімувати мрію. Разом із сином взяв кафе в оренду, обдзвонив співробітників і нині разом із старою командою займається улюбленою ресторанною справою. Його кафе в Сєвєродонецьку було чи не найпопулярнішим місцем. Захоплювала клієнтів не лише атмосфера, а й різноманіття кухні. Та з початком війни справа життя стала на паузу. Родина Олексія була вимушена виїхати та покинути все. У нас і італіянська кухня була, і японська, і кавказька, і у нас була смішана. Тобто будь-який чоловік, хто що любить, мог у нас щось собі знайти. У мене виходу немає. Або проїдати запаси, або починати щось працювати і розвиватися далі. Кілька одиниць обладнання. Та й то лише того, що влізло в автівку. Це все, що лишилося від його кафе. Вже тут, в Дніпрі, вирішив реанімувати справу та спробувати створити кафе з нуля ще раз. Так і зробив. Взяв заклад в оренду, закупив посуд, меблі та техніку, а головне – зібрав стару команду. Олексій зателефонував своїм співробітникам та запропонував працювати разом. Це було облегчення, в першу чергу, тому що не потрібно переучуватися, ти вже знаєш, як працювати, з ким ти працюєш, це вже перевірені роботодателі, ти знаєш, які люди сюди прийдуть. Весь колектив – це всі друзі, в принципі. Наповну заклад запрацював з тиждень тому, а ось через те, що повар не мав змоги приїхати до Дніпра, меню кафе нині тотально переробляють та вдосконалюють. Перші два дні в кафе був аншлаг. На великому закладі зібралися жителі Сєвєродонецька, які так само, як і Олексій, втратили все. Було все зайнято, люди на вулиці стояли, чекали, і в телефонному режимі чекали. 99% всі
все люди были знакомы, все обнимались. Мы для северодончан сделали 10% скидку на неделю. И многие подходили, отказывались от этой скидки. Спасибо, говорили за то, что организовали такой праздник, как говорится, для души. Сердончане все встретились, почувствовали себя как дома. Працювати в тилу та розвивати справу життя – це амбітний план ресторатора. Чоловік мріє про власну мережу, тож уже розглядає варіанти відкриття аналогічних кафе в інших українських містах. Христина Венгелюскайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.